Рік тому, 4 листопада, померла українська активістка Катерина Гандзюк. 31 липня дівчина поверталася додому і невідомий облив її сірчаною кислотою, внаслідок чого вона отримала 40% опіків тіла. За 3 місяці організм жінки не витримав, обірвався тромб. Ну, у мене дня не проходило, щоб мені хто-небудь не угрожав. За рік після смерті замовник чи організатори вбивства досі на волі. Аби вшанувати пам'ять та нагадати владі про нерозкриту справу, у всьому світі небайдужі вийшли на вулиці. Зокрема, у Варшаві, Чикаго, Парижі та інших країнах. В Україні до акції долучились близько 40 міст. Рівне не залишилось осторонь. Рівне питає, хто замовив вбивство Катерини Гандзюк. Рівно рік, як не стало Катерини Гандзюк, вона стала для нас символом боротьби за наші права і за можливості, які можуть у кожного бути, незалежно від того, яку посаду ти займаєш. Десятки активістів запалили свічки та вшанували пам'ять Катерини хвилиною мовчання. Кожен, хто прийшов, вбачає свій сенс. Як говорять ті, хто є замовниками вбивства, вони далі є очільниками влади, вони продовжують безтурботно жити. І ми, як громадяни, не на селенні, маємо виходити на такі акції і казати, що ми цього не полишимо. Я не можу дивитися за бездіянням взагалі правоохоронної системи, те, що звичайні люди, ті, хто хоче покращувати якість життя, мають страждати. І як Катерина Гандзюк загинула за ці ідеї. Це прояв моєї громадянської позиції, в тому числі прийти підтримати тут. Пригадати людину, яка боролася за те, щоб наша країна ставала кращою. І з іншого боку, це демонстрація того, що поки що, незважаючи на зміну влади в країні, немає якогось просування в розслідуванні її вбивства. Та ось як боротися за справедливість, рецепт у Каті був свій. Вона пропонувала горнутися один до одного. Івана Власюк, Антон Пухов. Новини Рівного.